Новопризначений міський голова Сміли Сергій Ананко розпочав свою роботу із робочої наради з начальниками відділів та управлінь міськвиконкомом. Всім доброго ранку. Зібрав я вас тут просто на ознайомчу таку нараду. Хочу, щоб ви позадавали якісь питання, озвучити свої пріоритетні напрямки, озвучити свої побажання до управлінь відділів, до нинішніх заступників і керівників комунальних підприємств. Одне з головних завдань, яке нині стоїть перед усіма розпорядниками коштів та керівниками комунальних підприємств, наголосив Сергій Ананко, це економія коштів міського бюджету. На завтра в нас планується нарада з фінуправлінням. Кожен розпорядник коштів, ми дату зазначимо, секретар вам повідомить, буде запрошений в кабінет міського голови для проведення наради з розпорядником коштів по бюджету 2020 і, можливо, перспективи і плани роботи на 2021 рік. Це стосується проєктів до державного бюджету, ДФРР, це більше до Олександра Михайловича, тому я прошу всіх бути готовими. Нам потрібно максимально залучати кошти з державного бюджету. Проте спокійна і конструктивна розмова була недовго, адже міський голова заговорив про кадрові питання, а точніше назвав людей, яких не бачить в своїй команді. Вчора команда пішла, команда колишнього міського голови. Да. На сьогоднішній день я хотів би озвучити, різні слухи ходять по виконкому, що будуть якісь звільнення, масові кадрові чистки. Сьогодні я озвучу тих людей, з якими б я не хотів би працювати, якщо є шана, честь, гідність тої команди, ну, взагалі, знаєте, класно в Америці уходить президент. Коли уходить президент, він уходить зі всією командою, з честю і гідністю. Тому я просив би, чесно, відверто, кажу при всіх, начальника управління житлово-комунального господарства, якщо можна, за згодою сторін, я просив би звільнити місце. Начальника управління освіти і начальника управління охорони здоров'я. Три особи, які я прошу, щоб ми розійшлись мирно, культурно, злагоджено. Тому що я в команді в своїй цих трьох осіб чесно, відверто не бачу. І також не вийшли добросовісно. Людей ви будете дивитися. Повне та далі. Люди самі виходили. Як порушували? Та я знаю, настільки як вони виходили. Так. Да. Вони мені розказували. Віктор Анатолійович, я озвучив на сьогоднішній день. Та це ж якщо... я теж озвучував. Ну, слава Богу, ви працювали 5 років. Це ваше право. Я озвучив, я ще раз повторюю. Це не ваша частна контора. Це державне підприємство і це... Ну, ви за 5 років не вивчили, що це не державне підприємство? Це орган місцевого самоврядування, це виконавчий комітет. Прирівнюється. Це як державна служба. Почитайте. Можна я закінчу, Віктор Антонович? Вам слово я ще не надавав. Можна я закінчу? Можна я закінчу? Закінчуйте. Не перебивайте, будь ласка. Майте повагу. Ви не маєте повагу до мене, то майте повагу до посади. Я озвучив три особи, з якими я не намірен працювати. Всі інші – начальники відділів управлінь. Прошу до співпраці, прошу до роботи. У нас дуже багато роботи. Валентина Зборіська та Олег Левін, що є начальниками управлінь освіти та охорони здоров'я, змовчали. Тож їх реакція буде відома лише згодом. Відверто обурювався пропозиції написати заяву на звільнення лише керівник управління ЖКГ Віктор Федоренко. Шановний, вийдіть, будь ласка. Шановний, вийдіть, будь ласка. Я поки начальник управління. Шановний, вийдіть, будь ласка. Я маю намір провести нараду без начальника це, що, управління ваша ЖКГ. Кімната чи ваша квартира? Це, яке ви кварти комунальне, цей, да? Я маю право тут сидіти. Віктор Антонович, пройдіть на робоче своє місце. Ви мене запросили сюди, слухаю. Я вас вже освободив. Ви вже уволені від цієї наради. Ну це нормальні відносини. Скажіть всі, будь ласка. Оце нормальні відносини. Та не мовчіть, пожалуйста, я вам слово не давав. Та я вас сьогодні просив, і просити не буду. Я не бачу наміру далі проводити нараду. Врешті-решт міський голова дав завдання відділу аудиту, що діє при фінуправлінні, провести впродовж 2 місяців перевірку всіх комунальних підприємств, відділів і управлінь, щоб до кінця року з'ясувати реальний стан речей щодо їх фінансово-господарської діяльності. Особливо наголосив Сергій Ананко на змінах у роботі інспекції з благоустрою та екології. Я хочу ваші ідеї, ваші плани, як ми будемо далі, в якому статусі буде наша інспекція, як ми будемо далі існувати, як ви будете далі існувати.
тому що інспекція в тому статусі, в якому вона існує зараз, вона не може просто існувати. Це орган, який повинен заробляти кошти для міського бюджету і тримати місто в порядку, не тільки комунальне підприємство комунальник, а інспекція. Тому до вас будуть першочергові завдання. Після подальшого спілкування з кожним розпорядником коштів, підсумував міський голова, зміни у роботі обов'язково будуть. Треба мобілізувати роботу, готуватись активно плани і проєкти вже на наступний рік, щоб було з чим звертатися у міністерства та відомства.